Вітаю! Сьогодні будуть швидкі огляди косметики за квітень 2026. Як можемо бачити, цей місяць був дуже багатий на засоби для очей, а особливо це палетки. Було декілька рум'ян нових для мене, хайлайтерів та один тональний. Давайте перейдемо до моїх вражень. Один для мене новий тональний в цьому місяці – це Estée Lauder Double Wear переформульована версія. В мене колір 2S3. Він йшов без помпи, я її докупляла окремо. Щоб відкрити тональний, потрібно повернути цю помпу. В мене на цей тональний є тестування, і там я більше розповідаю про свої враження від нього. Тут я сильно не хочу повторятися, але мені цей тон сподобався. Він спочатку такий більш матовий, натуральний, може виглядати сухо, але протягом дня він починає жирнитися і якось більше поєднується зі шкірою. Тримається він на мені добре, він не злазить і не відкриває п'ятна. Далі в мене двоє нових хайлайтерів від Gucci, колір 01 Sunrise Gold. Я вже в нього залазила і пензлями, і спонжиком, тому він так виглядає. І другий хайлайтер, це лімітований був до Нового року, називається 06 Arctic Pink. В цих хайлайтерів 10 грам засобу, це дуже багато. Формула в них така більш паді, це колір 01 і це колір 06. І ось цей 01, він дуже делікатний, набагато делікатніше, ніж ось цей 06. Якщо його багато нашарувати, а його потрібно багато нашаровувати, щоб було видно хоч якийсь колір, він дає білий каст, але я його наношу під рум'яна, і рум'яна цей білий каст перекривають. І колір 06 на мені не дає сірість, але він достатньо такий холодний. Тому я ним рідше користуюся, ніж 01. Я хочу порівняти цей Gucci Highlighter 01. Це NARS лімітований, називається Skyrocket. І це Makeup Forever 140. Мені здається, вони схожими, тому що в них у всіх може бути біла база. І як можемо бачити, в рефілах вони виглядають такими більш білими. Це Gucci. Це NARS. І це Makeup Forever. Мені здається, Gucci з них всіх більш тепло-рожевий. І ось так вони виглядають на пальцях, можливо, так буде краще видно. Звичайно, в них різна текстура, різна формула. NARS та Makeup Forever, вони сухі. На моє превелике здивування, в цьому місці в мене лише двоє рум'ян. Це від Sigma, колір Sunset Kiss. Дуже вони пігментовані, м'які, гарно тушуються. Взагалі вони мені дуже подобаються. І Dolce Gabbana – це не мої перші від них рум'яна. В мене був до цього колір персиковий, але мені просто не зайшов колір. Я вважаю, що вони трохи менше пігментовані, але тим не менш в них класна формула, вона дуже м'яка, гарно тушується, не ставить п'ятин. І от мені здається, кольори так більш-менш схожі. Звичайно, що Sigma набагато дешевша, але Dolce Gabbana, я вважаю, все одно коштує свою вартість, тому що це саме так і по відчуттям, і по нанесенню вона саме люксова формула. До речі, в Sigma саме магнітне упакування. А в Dolce Gabbana воно на кнопочці. І я бачила рефіли на це упакування, я просто не знаю, як дістати цей рефіл. Я собі докупила двоє олівців від Westman Atelier. Мій перший був Petal. Він мені настільки сподобався, що я докупила собі два інших. Це колір бісквіт. Як можемо бачити, вони дуже м'які, дають час себе розтушувати, але потім фіксуються. І колір куку, я його показувала в відео, він більш рожевий, але я б не сказала, що саме на губах між ними велика різниця. І колір Petal, він з них всіх більш рожевий. Мене зацікавила ось ця корейська фірма, а саме їх матові помади. Я собі купила два кольори. Це колір 02 Maxi і колір 05 Baby. Мене вони зацікавили, тому що мені здалося, що вони будуть схожі на матові помади від MAC. І так, вони трохи схожі, вони більш пігментовані. Також вони мають такий матовий ефект, але от саме колір 05 на губах виглядає дуже сухо, він розшаровується і потрапляє в складки. Колір 02 так себе не веде, він набагато краще лежить і не так сильно підкреслює сухість.
Упакування мені не дуже подобається, тому що воно ніби квадратне, але все одно потрібно знайти сторону, щоб його закрити. І останній в мене засіб для губ – це матовий бальзам від Celine. В мене колір 03, дуже важке упакування, магнітне. Ось так виглядає колір, тут таке гравіювання, мають сильний запах і вони дуже прозорі. Але на губах вони виглядають класно, дають дуже натуральний фініш, більш сатиновий, не глухо-матовий. І сама формула також дуже приємна і легко з ними користуватися. Не потрібно дзеркало, можна просто на ходу ними намалюватися. Стійкість в нього слабенька, я б не сказала, що він дуже довго тримається, але це і бальзам. Також в мене з'явився пробничок такої туші від Caliray, це тюбінг маскара. Це чорний колір. Ось така в неї щіточка. Мені сподобалася. Вона подовжує вії і гарно тримає завиток. І легко її знімати, просто гарячою водою. Але вона гарно змивається і гідрофільними засобами, тому якщо ви вже привчилися користуватися саме гідрофільними засобами, то не треба себе переучувати і змінювати свою рутину. І перед палетками хочу показати такий засіб для очей. Це тіні в стіку від Bobbi Brown. В мене колір Brilliant Pink. Також є кришечка, як і в Danessa Myricks. Дуже вона мені нагадує саме тіні в стіку від Danessa Myricks. Цей колір мені дуже сподобався. Він, може, на камері не дуже гарно видно, але він має в собі і рожеві, і зелені блистки. Сподіваюсь, можна бачити ці різнокольорові блистки. Я не бачу між ними та Danessa Myricks великої різниці. Вони обидва можуть на мені осипатися протягом дня. І якщо багато нанести, то можуть саме текстурити повіку. Звичайно, що кольори будуть різні, але просто подивитися на формули. Це фойл частина кольору 9. Звичайно, у Danessa Myricks вигідніше брати, тому що там є і фойл частина, і металічна частина. І в кожній стороні в Danessa Myricks по 3 грами, тоді як в Bobbi Brown всього 2 грами. Я собі придбала 3 лімітованих палеток від Dior. В мене ніколи не було до цього палеток від Dior, але саме ці кольори і формула мене зацікавила. Першою я придбала Rose Moire, другою Lilac Tulle і вже останньою Midnight Lame. Давайте їх посвочимо. Перше буде Lilac Tulle. Далі Rose Moire. І остання Midnight Lame. Я їх зазвичай наношу на якусь базу, щоб було краще видно колір. І ще я збризкую пензель для цих спарклів, щоб вони краще приставали до повіка. І давайте я покажу свочі зі спалахом, щоб було видно, як вони гарно сяють. По моїм особистим враженням, палетка Lilac Tulle в мене на останньому місці. Мені хоч і подобаються кольори, але фініші трохи підвели, тому що вони всі більш сатинові. Також тут 2 кольорів засалюються. Це ось цей та ось цей глітерний. Але мені подобається різноманіття, тому що тут можна зробити декілька макіяжей. Мені також спочатку не сподобався бордовий ось цей, але він дуже гарно поєднується з цими кольорами і дає затемнення. Я б хотіла ось цей колір якийсь більш цікавий, тому що зараз це просто білий. На другому місці в мене палетка Rose Moire, тільки тому що вона така достатньо одноманітна і в мене виходить з неї один макіяж, хоч я використовую і різні кольори. Але мені подобається тут саме кольорова історія, вона повсякденна, вона така елегантна і, я думаю, підійде кожному. І на першому місці в мене Midnight Lame. Я навіть не очікувала, що вона мені настільки сподобається. Я зазвичай роблю це затемнення, це розтушовка, і далі якийсь із шимерів, і зверху глітерний відтінок. І в цьому місяці в мене з'явилася палетка From the Roots від DD Signature. Це американський інді бренд. Вона складається з
16 відтінків і тільки 5 тут шимерів. Мені сподобалася її кольорова історія, таке незвичайне поєднання. Саме матові тут є пресовані пігменти, і вони потребують особливого до себе ставлення, їх потрібно набивати, а не тушувати. В мене були проблеми з декількома матовими, але то була помилка саме з мого боку, тому що я не прочитала, що це пресований пігмент. Очі всієї палетки. І свочі зі спалахом. Також мені не сподобалося, що тут два відтінки достатньо схожі, це ось ці два кремові. Мені не сподобалися шимери з цієї палетки, тому що вони такі однобокі, вони більш металічні, а не сяючі. І оця формула, вона проблемна, вона хлоп'ями, вона погано виглядає на повіку, і її треба витушовувати, полірувати. І також шимери тут на мені скочуються в різній степені. Дуже сильно скочується ось цей, тому що він такий аж вологий, жирненький. І ось цей також скочується достатньо швидко. Палетка зроблена в Китаї. І ось ці всі відтінки – це все пресовані пігменти. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.